Саме черепахи з легендарним лібідо повертаються на Галапагоські острови. У 60-х він врятував свій вид від вимирання, бо став батьком 800 дитинчат на архіпелазі. Дієго відібрали у рамках відновлення популяції гігантських черепах, і він запліднив сотні самок. Завдяки цьому програма розведення виявилася успішною. Згодою самця перевели до зоопарку в Каліфорнії. Зараз він готується повернутися на батьківщину. Галапагоські острови у Тихому океані занесені у список світової спадщини ЮНЕСКО через унікальну флору і фауну. Щороку їх відвідують мільйони туристів.